У шотландському Глазго сьогодні стартує 26-та конференція ООН з питань зміни клімату. Учасники підсумують усе, що вдалося зробити світу після підписання 2015-го Паризької кліматичної угоди. Вона передбачає, що в нинішньому столітті температура на планеті не повинна підвищитися більш ніж на 2 градуси. Участь у конференції візьмуть 120 глав держав та урядів з усього світу. Виступить із промовою і президент Володимир Зеленський. Експерти вважають, що цей форум – одна з останніх можливостей загальмувати процес глобального потепління. Під час конференції відбудуться й акції протестів екоактивістів. Безпеку в місті під час заходу гарантуватимуть близько 10 тисяч правоохоронців.